Зверніть увагу, в якості кого збирались допитувати Януковича? В якості свідка. Так, свідка. Я стверджую, що Янукович має бути не свідком. Про що він може свідчити? Про те, як він захоплював владу, як він віддавав команди розстрілювати людей. Янукович має бути обвинуваченим і підсудним на процесі. Інше питання, що нинішня влада змовила з регіоналами, і вони не здатні довести до кінця жодної справи. Тому що Порошенко дружить з регіоналами в парламенті, які голосують по його команді, то за зміни до Конституції, то за кума Порошенка Луценка генеральним прокурором. І саме тому ця прокуратура не здатна жодного регіонала притягнути до відповідальності. Янукович має проходити не свідком, а обвинуваченим, підсудним на процесі. Верховна Рада прийняла законодавство, яке дає можливість заочного засудження за умови, якщо людина не присутня в Україні. Цей закон діє майже 2 роки. Чому досі Януковича не засудили? Хіба мало доказів? Луценко стверджує, що доказів більш ніж досить. Чому ви тоді не використовуєте ці інструменти, які вам надано законом? Крім того, давайте пам'ятати, дуже важливий факт. Що може нового сказати Янукович? Янукович сьогодні заручник Путіна. Він живе в Росії, він залежить, його життя і безпека залежить від Путіна, у тому числі видасть Путін чи не видасть його на вимогу України. Тому все, що Янукович міг би сьогодні сказати, він сказав би лише те, що потрібно Путіну. Тому я переконаний, що сьогодні Януковича використовуватимуть для дестабілізації ситуації всередині країни, для транслювання меседжів, потрібних Путіну. Тому все, що каже Янукович, треба дивитися крізь цю призму. Крім того, давайте не забувати ще один дуже важливий факт. Янукович у лютому 2014 року офіційно звернувся до Путіна з вимогою вести війська в Україну. Тільки за це його треба розстріляти. І давно б треба було засудити за державну зраду. Ні Генеральна прокуратура, ні ті, хто сьогодні при владі, включно з президентом Порошенком, цього не зробили, і вони за це відповідають. Це найбільш ганебний результат 3-ї річниці Революції Гідності, що нинішня влада, вони є вихідці, включно із Порошенком, вони є вихідці з партії регіонів, вони є засновники, вони є сіамські близнюки, брати, і один одного покривають і підтримують. Приклад, он вам ще один Бойко, який напав на мене, вдарив мене, за те, що я сказав, чому його досі не притягнули до відповідальності, що він щотижня літає в Москву. Щотижня Бойко літає в Москву. Ніхто не притягує до відповідальності. Луценко розказує, що вони не можуть посадити Бойка за вкрадені ним півмільярда доларів на вишках, бо немає вишок, вишки начебто залишились в Криму, тому неможливо провести експертизу, тому немає подання на арешт Бойка. Окей, немає вишок Бойка, чого ви його не посадите за напад на Ляшка? Аль Капоне теж не посадили за вбивство, Аль Капоне посадили за несплату податків. Однак досі подання ні на Бойка, ні на Льовочкіна, про якого міністр внутрішніх справ Аваков сказав, що Льовочкін давав команду розганяти Майдан. І це правда. Нема подання ні на Бойка, ні на Льовочкіна. Чому? Тому що у президента таємний пакт з ними, підписаний перед виборами у Відні, Фірташ, Льовочкін, Бойко, де вони розписали, хто кому що должен. І сьогодні ми, українці, за це розраховуємося. Путіну вигодно, що Тимошенко, що Порошенко, бо вони усі залежні, всі, більшість українських політиків залежні від Росії. Порошенко торгує конфетами в Ліпецькій фабриці, Тимошенко завербували ще коли вона з Лазаренком російський газ крала, і з Міністерством оборони заробляли мільярди доларів на цьому, і виводили в офшори, ще коли я в дитячий садок ходив, вона разом з Лазаренком сотні мільйонів доларів в офшори виводила. Тобто вони всі залежні від Росії. Єдиний, хто не влаштовує Росію, це я. Тому що в них немає на мене я незалежності ніякої, ні впливу ніякого. І на Порошенка, і на Тимошенко, на всіх у них є залежність. Подивіться цей пасіанс українських політиків. Порошенко, Тимошенко, Медведчук, Бойко, Льовочкін. Покажіть, хто з них незалежний від Москви. Хто з них не має справу з Москвою. Всі залежні. Усі на крючку, у ФСБ і в Путіна. Саме тому вони його влаштовують. І йому байдуже, чи буде Порошенко, чи буде Тимошенко. Бо вони обоє у його халяві і від нього залежні. Тому ми, чому вони проти нас сьогодні ополчилися? Тому що ми єдина політична сила, яка незалежна від Москви і не підконтрольна Москві. Що стосується зв'язку Путін, Тимошенка із Медведчуком, так це ні для кого не таємниця. Всі це знають.
кажуть, що Медведчук кращий друг Тимошенко. Коли мені розказуєте, що це неможливо, щоб Тимошенко домовилася з Медведчуком, я вам нагадаю, а в 2009 році, коли Тимошенко з Януковичем домовлялась владу ділити і конституцію міняти, це можливо було? Можливо. Домовились, уже все розписали на 20 років уперед. І тільки через те, що сам Янукович відмовився, Тимошенко, помните, це її відомий вислів, все пропало. Тимошенко заради влади матір рідну продасть. Я вже не кажу за Україну. Тому чому я так виступив проти? Тому що сьогодні московська агентура, включно Тимошенко, Медведчук, Льовочкін, Бойко, вони намагаються використати ті проблеми, які є в Україні, для того, щоб дорватися до влади. Різниця між мною і Тимошенко, вона розказує, що вона в опозиції, я в опозиції. Але між нами різниця, я в опозиції до влади, тільки не до України. І я не буду на гроші Путіна знищувати Україну із середини, як це робить Тимошенко. Колись німецький кайзер Леніна на свої гроші привіз і знищили зсередини Російську імперію. Сьогодні Тимошенко на гроші Путіна, Медведчука і Льовочкіна намагається знищити середини України. Ми їй не дамо цій московській зозулі цього зробити.